Над Україною потроху розсіюється туман, але в деяких містах зберігається підвищений рівень забруднення повітря. У ДСНС перевищення допустимих показників назвали незначними, мовляв, серйозних підстав для занепокоєння немає. Детальніше далі. У густому тумані майже тиждень Україну оповила імла. Люди назвали її жовтневим смогом і вважають, що причина – викиди підприємств, які працюють без очисних фільтрів. До того ж, українці у власних обійстях палять листя і бур'ян, і в атмосферу потрапляє багато шкідливих речовин. Але підприємства працюють щодня, тож експерти певні – причина такого густого туману в безвітряній погоді. Над територією країни досі зберігається антициклон, через який відсутні опади та відносно висока температура повітря. Тож туман просто не може піднятися вгору. Це, безперечно, такий кліматичний чинник, погодний, я би сказала, чинник. Але, крім цього, є інші чинники, які показують, показують наочно, в якому середовищі ми живемо. Бо насправді викиди в атмосферу від автомобільного транспорту, від підприємств, від тих же пожеж в звичайний час, коли немає цієї хмарності осінньої, вони просто піднімаються вверх, розсіються, і ми нібито їх не бачимо. Але насправді вони є. Нині підвищений рівень забруднення в 5 містах – Дніпрі, Одесі, Кривому Розі, Львові та Кам'янському. Але в ДСНС заспокоюють – відхилення від норми незначне, тож підстав для паніки немає. А за прогнозами гідрометцентру, вже завтра на території України очікується зміна погодних умов.